Ось він є, минуло півроку, і його немає. Парклет «Дерев'яна конструкція» як альтернатива місцю для паркування автомобілів зник. Хмельничанину Дмитрові подобалося тут відпочивати. Йшов вже буквально вчора ввечері через площу, хотів присісти, попити там чаю, а його немає, і там припарковані машини. Тобто парклет робили для того, щоб там машини не паркувалися, і взимку його забрали, і знову паркується машина. Тобто він свою функцію і не виконує, і невідомо, де він. Це була зручна зона для відпочинку, особливо, коли в годину пік лавки зайняті, то там було досить таки зручно. Дуже багато підходило мам з колясками, там було зручно їх припаркувати. Один з архітекторів громадської ініціативи «Про простір» Дмитро Райфшнайдер, який займався дизайном парклету, коментувати ситуацію на камеру відмовився. У мережі Фейсбук розповів, парклет, можливо, демонтували, хоча теоретично могли і вкрасти. Втім, зникнення, виявляється, не було. Парклет демонтували, і навесні зона відпочинку знову буде на місці. Парклет був демонтований 21 листопада. Силами комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста. І на збереження завезений на комунальне підприємство будзамовник. Для того, щоб сніг, атмосферний вплив не зіпсував його. Хмельницький став третім містом України після Чернівців та Івано-Франківська, де активісти вирішили показати, скільки місця в громадському просторі займає один автомобіль. Саме для цього і встановили парклет. Ірина Аріон, Юрій Чорний, Володимир Паламар для інформаційного випуску.